Every country has the right to live. Now, on the first official day of the World Economic Forum. Допомога державі, на яку напали, тим цінніше, чим швидше її надають. Зброя, фінанси, політична підтримка, санкції проти Росії. Якщо б ми отримали їх на 100% від нашої потреби, ще й одразу у лютому, то результатом цього були б десятки тисяч збережених життів. У світі ось якими мають бути санкції. Максимальними. Щоб Росія і кожен інший потенційний агресор, який хоче піти жорстокою війною проти сусіда, чітко знали, до чого це одразу призводить.